Вітаю вас в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. Студії працює Вікторія Чернявська. Доброго ранку. Ситуація з надходженням рідкого хлору стабілізувалася. Про це стало відомо під час засідання Миколаївської міської ради. Запасу вистачить до 28 липня, а на 30 липня призначена процедура закупівлі реагента. Робота ведеться, на жаль, в ручному режимі. Ми отримуємо в борг поставки рідкого хлору. Зараз наразі оголошена процедура по закупівлі хлору. Ми надіслали всім потенційним учасникам запрошення для участі в торгах. Ситуація повністю контрольована і прошу також бути спокійними в цьому випадку. На засіданні 41-ї позачергової сесії Миколаївської міської ради один з депутатів знову повернувся до питання, пов'язаного з результатами конкурсу на управляючі компанії. Ігоря Дятлова цікавило, чим зараз займається Олександр Рєпін, якого на минулій сесії було тимчасово усунено від виконання обов'язків. Коротко проінформувати, ну, може ви проінформувати, Олександр Федорович, або мені проінформувати. У нас сегодня на комиссии по внеочередной комиссии по законности рассматривался в том числе вопрос, вопиющий факт. Стисло проінформувати про, ну, можливо, ви проінформуєте Олександра Федоровича або мені проінформувати. У нас сьогодні на комісії законності розглядалося в тому числі і питання, факт викрадення жорсткого диску з департаменту ЖКГ. І потрібно, напевно, довести до відома всіх депутатів міської ради і городян, що таємничим чином жорсткий диск був вчора повернений до департаменту ЖКГ. Тобто відбуваються різні метаморфози. У зв'язку з цим Олександра Федоровича звертаюся до вас на засіданні голів фракції дати відповідь, яким чином виконана чи буде виконуватись рекомендація сесії з приводу відсторонення профільного чиновника. Ігор Дятлов повернувся до свого питання на початку розгляду порядку денного. Я на початку сесії просив, щоб ви надали інформацію з приводу пана Рєпіна. Ви цю інформацію проігнорували. Якщо можна все-таки дати інформацію, що відбувається на сьогоднішній момент з Рєпіним. Рєпін сьогодні був відкликаний з відпустки. Четверг відкликаний з відпустки. І якщо сесія міської ради його відсторонила, і юристи говорять про те, що він вже відсторонений, я ніяких дій про його присторонення робити не збираюсь. На першому пленарному засіданні 41-ї сесії міськради депутати ухвалили рішення, а згодом мер його підписав, про тимчасове усунення Олександра Рєпіна з посади заступника директора департаменту ЖКХ на час роботи контрольної депутатської комісії. Причина – депутати вважають, що конкурс на керуючу компанію був проведений з порушенням законодавства. Олена Міщенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому я з вами поки що прощаюся. Наступний випуск дивіться за півгодини о 8:30. Не перемикайтесь.